Вибиті вікна, пошкоджений дах та потріскані стіни. Такий вигляд відтепер має оселя 75-річної Аганди Мирошниченко. Жінка мешкає в одному з селищ Комушувайської громади, куди окупанти поцілили 3 ракетами. Я була в кухні, сиділа. Взрив, я піднялась і, коротше, почала чомусь сюди, к туалету, йти. І добре, що я голову, в смысле, відвернула, я б косяк ударилася, а так би стекло, яке в дверях, мені би і голову срізало. Аганда розповідає, у своєму будинку прожила 20 років. Нині вимушена його покинути, адже відновлювати оселю немає грошей. Каже, переїжджатиме до Запоріжжя у квартиру сина. Можете себе представити, я дуже напугалася, я практично, коротше, можна сказати, не розмовляла. Ну, нічого, потім відійшла. Собачка була рядом возле мене, ну, напугалась, кошка була в домі, кошка вилетіла, я думала, що її вбила, ну, потім ми її шукали, знайшли. Місцевий житель Іван Нужний розповідає, йому пощастило, адже в момент обстрілу вдома не був. Я якраз був в це время на роботі. А жінка була в місті. Почув я взрив, а потім другий взрив. Приїжджаю додому, почав вбирати стекла, в хаті повилітало все тут. І третій взрив, і повилітали всі налічники на дверях, на всю цю. Ну, все, коротше, порозбивало все. Почула вибухи, злякалася та почала тікати з квартири і Валентина. Жінка каже, в момент вибуху була вдома сама. Чую такий грохот, у мене це ж потолок і клуба огня, вікна ж були відкриті, ну, без незаділені, така клуба, клуб огня, і я бігом біжу в під'їзд, двері відкриваю, за собою закриваю і вилітаю в під'їзд. У квартирі Валентини вилетіли вікна. На допомогу жінці приїхав її син. Каже, ти йди, у мене дочка тут живе. Іди до Олі і каже, а я тут все поприбираю. А я вийшла і ще й подивилася, стояли вже хлопці, оці ДСНСники. І подумала, думаю, господі, там же хлопці приїхали, і ще, що це третій приліт був. Думаю, не дай Бог, там хлопці тільки приїхали, погибнуть. І так і сталося. Внаслідок повторного ракетного удару загинули 2 рятувальників – 31-річний Віталій Накаряков та 34-річний Сергій Дорогокупля. Ще 3 дістали поранень, розповів голова селищної ради Юрій Карапетян. Також поранення різного ступеню важкості отримали і місцеві жителі – 3 жінки та чоловік. Вони перебувають в лікарні. Їхній стан здоров'я стабільний. Одну жінку виписали. Вибуховою хвилою пошкодило і оселі місцевих. Було пошкоджено багатоквартирні будинки, більше 400 квартир зазнали пошкоджень, це вибиті шибки, двері, пошкоджені приватні будинки. Вже вчора ми розпочали видачу будівельних матеріалів, які необхідні для тимчасових ремонтів. Це тарпулін, це ОСБ, це рейка, це піна. Військові РФ поцілили і по місцевому закладу освіти, каже Юрій Карапетян. На 50% вона зруйнована повністю. Будуть експерти робити висновки щодо доцільності відновлення цієї школи чи, можливо, будівництва нової. Пряме влучення в крило, де у нас була їдальня. Військових не було в цій школі, тому якщо ворог думає, що він завдав удару по військовій інфраструктурі чи причинив цим якийсь вред військовим – ні. Нагадаємо, по населеному пункту окупанти вдарили 15 листопада 3 іскандерами, сказав начальник обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Ганна Давидова, Владислав Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.